В Криму п'ятий день шукають 19-річного жителя Зуї Османа Аджи Османова. Він зник 2 липня, коли вийшов за територію свого обійстя. Бабуся Османа, яка виховує його з 3 років, згадує, що в той день вона зайшла додому, а онук залишився працювати на вулиці. Втім, через деякий час, коли вона вийшла на двір, його не знайшла, а телефон був вимкнений. Камери відеонагляду зафіксували його в кілометрі від дому, коли він йшов вздовж дороги в бік сусіднього села Литвиненкове. До пошуків Османа долучилися родичі та волонтери. Осман худорлявої статури, зріст 1,83 м, має темне волосся та карі очі. В день зникнення він був у домашньому одязі, коричнева футболка та чорні шорти. Родичі просять повідомити їм будь-яку інформацію. Я зашла домой на намаз. Вышла я 10 минут 2, смотрю, его нету. А ковры он не сложил, ничего. Нету его, начала ему звонить. Думала, он в магазин ушел, чтобы он хлеба не покупал, потому что хлеб есть. И уже телефон был отключен. Увидели, что он в 12:47 прошел мимо мойки. В расстоянии километра он потерялся.